Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 17 січня орієнтовно становлять. Особового складу близько 116 950 осіб ліквідовано, танків – 3121 одиниця, бойових броньованих машин – 6215, артилерійських систем – 2104, РСЗВ – 441 одиниця, засобів ППО – 220, літаків – 286, гелікоптерів – 276, автомобільної техніки та автоцистерн – 4877, кораблів-катерів – 17, БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1872 одиниці, крилатих ракет – 749, спеціальної техніки – 190 одиниць. Дані уточнюються.